До 12 жовтня вінничани можуть обрати нове ім'я для колишньої Тімірязівки. Проводиться вивчення громадської думки щодо присвоєння імені Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Наприкінці липня найбільша обласна книгозбірня Вінниччини позбулась імені російського вченого. У нас на зв'язку Ігор Івасюк, заступник голови Вінницької обласної ради. Вітаємо вас. Добрий день. Розкажіть, чому виникла потреба перейменування цього закладу? Ви знаєте, що після того, як розпочалася широкомасштабна агресія Росії проти України, фактично в всіх містах України, і, зокрема і в місті Вінниці, і в Вінницькій області, відбуваються зміни назв, топонімів різних об'єктів, які так чи інакше пов'язані з Російською Федерацією. Це абсолютно логічна дія. Я вважаю, що це треба було зробити ще раніше, коли почався процес декомунізації з 2014 року, і на той період можна було завершити ці перейменування. Але сталося, як сталося, але на сьогодні не має бути таких назв в наших містах, що стосується вулиць, об'єктів соціального, комунального значення, закладів культури тощо. Тому перейменування викликано самою потребою часу і абсолютно логічне. Обласна рада і здійснила цей крок, позбувши ім'я Тімірязєва, бібліотеку нашу обласну наукову, тому що Тімірязєв ніяким чином не був пов'язаний ні з Вінниччиною, ні з містом Вінницею, ні тим більше з науковою бібліотекою нашої Вінницької. Тому депутати фактично одноголосно прийняли таке рішення. На нашу думку, буде логічно, якщо все ж таки головна бібліотека області буде носити ім'я видатної людини, яка є або вінничанином, або пов'язана з Вінницею. І тому було запропоновано в проєкті рішення вивчити громадську думку щодо присвоєння ім'я бібліотеки. Ось таке вивчення розпочалося з 13-го вересня, воно буде тривати до 12 жовтня, і будь-хто може взяти участь у голосуванні, зайти на сайт Вінницької обласної ради і проголосувати. Які варіанти є для перейменування, чи можемо зараз про це говорити? Безперечно, можемо говорити, тому що враховуючи думку громадської ради при обласній раді, ми запропонували фактично два із можливих, а їх дуже багато можливо буде варіантів назв. Одна із них – це присвоїти ім'я видатного історика, науковця Валентина Атамановського. Ця людина багато присвятила дослідженню, історичних досліджень саме Вінниччині, і багато у нього є праць. Це людина з світовим ім'ям. Другий варіант – це присвоїти назву просто Східно-Подільська центральна бібліотека, що теж має певну рацію, але ми дали можливість всім, хто бере участь у голосуванні, запропонувати свій власний варіант. Я думаю, що таких варіантів може бути багато. Вінниччина є батьківщиною для багатьох видатних людей зі світовим ім'ям. Це і академік Заболотний, це і видатний учений, мікробіолог Ваксман, це і письменники, поети з світовим ім'ям, як Василь Стус, Михайло Коцюбинський і інші видатні люди. Дуже багато з них, вже їх ім'я увіковічено в назвах тих чи інших закладів Вінниччини. Це нормальна абсолютна річ, але ми вирішили, вивчаючи цю думку, нікого не обмежувати певними
умовами, що це може бути таке ім'я, і не може бути іншого. Ми хочемо провести це опитування з метою все ж таки побачити, а кого би хотіли чути, заходячи в бібліотеку обласну, чиє ім'я хотіли би чути і читачі, і мешканці Вінниці. Я думаю, нам це вдасться, і після цього обласна рада буде приймати рішення, яке ім'я присвоїти. Дякую за роз'яснення. Справді, нам є ким пишатися. І лише закликаю вінничан долучатись до голосування і разом творити нову історію. Дякую вам. Дякую вам за запрошення. Ігор Івасюк, заступник голови Вінницької обласної ради, був у нас на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.